Оперативники спецслужби встановили, що місцевий ділок, місцевий підприємець, задіявши можливості колишніх працівників державного підприємства «Зарямашпроект», налагодив постачання замовникам у країнах Східної Азії обладнання та устаткування військово-морських сил цих країн. Було проведено санкціоновані обшуки за місцем проживання ділка, а також у складських приміщеннях, які він орендує. Під час цих обшуків було виявлено та вилучено значна частина обладнання до газотурбінних двигунів, а також обладнання, яке використовується для газоперекачувальних станцій. Крім того, що важливо, було вилучено також експлуатаційна та креслярська документація вузлів та агрегатів, які передавалися замовникам від державного підприємства.